Російські війська запускали на Миколаївщину безпілотники та вели артилерійські обстріли. Мешканці понад 900 квартир житлового комплексу «Рив'єра» від початку холодів не отримують послугу опалення будинку. Про причини – далі. Армія Російської Федерації протягом доби атакувала Миколаївщину дронами «Камікадзе». Внаслідок падіння уламків виникла пожежа. Також під артилерійськими ударами опинилися дві громади регіону. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація у Телеграм. За інформацією ОВА, протягом доби над Миколаївщиною збили три російських безпілотники типу «Шахет-131-136». Зокрема, у Миколаєві під час бойової роботи сил протиповітряної оборони впали уламки збитого «Шахеда», що спричинило пожежу гаражів. Рятувальники ліквідували загоряння на площі 70 квадратних метрів. Загиблих немає. В Очакові 1 січня о 10:45 та 2 січня за 5 хвилин до 1-ї армія Російської Федерації завдала артилерійських обстрілів, а о 10:47 обстрілів зазнала акваторія Очаківської громади. Також 1 січня о 10:47 артилерійські удари фіксували по селу Солончаки Куцурубської громади. Загиблих немає, йдеться у повідомленні. У жовтні 2023 року керуюча компанія ЖЕК-5 повідомила мешканців житлового комплексу «Рів'єра» про припинення їх обслуговування. Тоді ж вони дізналися і про ймовірну відсутність опалення під час зимового сезону через борги за теплопостачання. Велика проблема з отопленням жильців. 916 квартир на сьогоднішній момент без тепла. Всі проблеми прив'язуються до замкнутий круг. Мешканка будинку Наталя розповідає, проблеми з ЖЕК-5 розпочалися давно, проте відсутність опалення їх турбує зараз найбільше. Коли в квартирах 16, 17, 15, 13 градусів тепла. Ми виходимо на вулицю, щоб погрітися, але це не дуже спасає наших дітей. Представниця ОСББ Тетяна каже, поки діючий директор знаходиться на лікарняному, зверталися до колишньої директорки ЖЕК-5, щоб дізнатися причину наявних боргів, на що отримала відповідь, що опалення у цьому році не буде. Тому що у них дуже великі борги в розмірі 7-8 мільйонів перед «Нафтогаз Трейдинг». Коли ми сказали, чиї ці борги, відповідь була, що є борги мешканців, є борги ЖЕК-5 за їхню бездіяльність. Представники ОСББ звернулися до департаменту житлово-комунального господарства, щоб отримати варіанти вирішення проблеми. Місто пропонує, щоб ми забрати наші котельні на собі на баланс разом з боргами. Цей варіант нам не підходить. Ми проти віддавати свої котельні. Але ми пропонували, щоб місто взяло ці котельні на довгострокове обслуговування. Цю ідею також не підтримали. Микола Логвінов, керівник ОКП «Миколаїв Облтеплоенерго», відмовився коментувати ситуацію у Суспільному. Проте на брифінгу, який відбувся 21 грудня 2023 року, розповів, що місто готове взяти на баланс котельні житлового комплексу. По закону, стаття 22, закон про теплопостачання, якщо ти береш в управління, в оренду, в користування котельні, то борги по газу переходять з об'єктом теплогенерації. Тому ми готові, місто готове, ми це проговорювали, прийняти на баланс ці три котельні разом з боргами. І тоді будемо приводити ці котельні до ладу. Люди проти цього не хочуть, бо це, чому люди повинні, ситуація так склалася. Я щось там начудив, ви повинні продати своє майно за счет мого бору. Це ж так не виходить. Тим більше це закони наші. Володимир Ніколайчук, начальник управління сталого розвитку міста, розповідає, наразі є два варіанти для мешканців будинку, втім все залежить від їх позиції. Борг накопичився за декілька років, це складові цього боргу, це і невиплачена державою на сьогодні різниця в тарифах на теплопостачання, і частина боргу – це від споживачів безпосередньо фізичних і юридичних осіб, частина боргу – яку накопичила і компанія, яка обслуговувала ці будинки, це ТОВ ЖЕК-5. Окрім варіанту передачі котелень на баланс міста, є й інший, розповідає Ніколайчук. Інший варіант – це розподілити баланс між будинками по накопиченому боргу, визнати цей борг перед НАК «Нафтогаз Україна», укласти договори реструктуризації і так само потім зробити переуступку права щодо різниці в тарифах і дебіторської заборгованості мешканців, і так само тієї компанії, яка управляла цим будинком. Щоб передати котельні ЖК «Рів'єра» на баланс «Миколаїв Облтеплоенерго», потрібна згода 75% квартировласників. Такої кількості немає, розповідають представники ОСББ.
Кореспонденти Суспільного звернулись до представників ЖЕКу-5, проте у коментарі нам відмовили. Ми надіслали офіційний запит до установи. Станом на 2 січня 2024 року ситуація не вирішена. Житловий комплекс залишається без опалення. Богдана Будолуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв. У Миколаєві ситуація з водопостачанням стабільна. Фахівці комунального підприємства «Миколаївводоканал» працюють у звичному режимі. Протягом дня без водопостачання були 6 дев'ятиповерхівок та 3-4 вулиці, де розташовані одно- та двоповерхові будинки. Станом на вечір 2 січня водопостачання відновили за всіма адресами. Про це кореспондентам Суспільного розповіла начальниця водопровідної мережі «Миколаївводоканалу» Лариса Танцюра. Ми працюємо на вулиці Казарського, 3/4, там ми перекрили мікрорайон вулиці Казарського. Дев'ятиповерхові будинки в нас без води, але ми вже земляні роботи закінчуємо робити і скоро будемо розкриватися. Також працюємо тут от неподалік на 9-й Слободській, 59. Також невеликий район у нас перекрит. Вулиця Логовенка, вулиця 9-та Слобідська, погранична. Ще одна бригада працює у центрі міста, на вулиці Великій Морській, Наварицькій. Там також немає, відсутня вода у абонентів, які розташовані по вулицях Спаська, Шевченка та Макарова. Ситуація нормальна, контрольована і сподіваюся, що на вечір всі будуть з водою. Вадим Кучмій нині воює на Авдіївському напрямку. Його посада – пілот-штурман ударних безпілотників. Розповідає, ще за пару тижнів до повномасштабного вторгнення Росії пішов на курси, організовані волонтерами і ветеранами АТО. 24 лютого відвіз родину до Тещі і пішов добровольцем захищати Україну. Поїхав в нашу територіальну оборону 123-ї бригади, де, в принципі, зараз я і знаходжусь. Офіційно, але вже більше півроку я працюю у відрядженні. Вадим розповідає, що почав службу у взводі контрдиверсійної боротьби. До цього в житті я займався безпілотними літальними апаратами, але була в нас невеличка знімальна група, де ми в основному знімали спортивні події. Ці навички, каже Вадим, допомогли у службі. У боях за Снігурівщину та Херсонщину його підрозділ коригував артилерійський вогонь. Водночас, розповідає, почали напрацьовувати скиди боєприпасів з квадрокоптерів. Наступний крок – робота з FPV-дронами «Камікадзе». Вадим каже, навчався сам і паралельно почав вчити інших. Вже має практику інструктора. Ворог вже знає ці слабинки, або ворог також вчиться на нас. Як показав взагалі хід війни, що перші скиди почали ми використовувати. Через деякий час вже, да, в них БПЛА були потужніші, ніж наші на початку війни, але із звичайних громадських БПЛА, скажімо так, ми робили точні враження, скиди, і ворог в цьому вчився. З мінімальними здібностями, говорить Вадим, та бажанням навчитися, кожен може стати пілотом такого дрона і вражати ворога дистанційно. Адже ці дрони «Камікадзе» не потрібно повертати на базу. У цьому їх плюс, порівняно зі звичайними апаратами багаторазового використання. Були випадки, коли ворог працював бомбером. Ми перехватили зв'язок, довели до його місця приземлення і відразу нанесли ураження. І як з'ясувалося, в тому ангарі працювало до 5 екіпажів. Було знищено десь біля 6 машин. Наразі, говорить Вадим, головне завдання українських захисників – перехопити ініціативу у небі. Це допоможе скоріше звільнити свою землю. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.